Тернопільський вуличний університет – цікаве та ефективне альтернативне навчання, яке підштовхне школярів, студентів і молодь до саморозвитку та самоосвіти, розповідає координатор акції у Тернополі Марія Загірська. Суть буде полягати в тому, що буде проводитися навчання на різні теми. Саму першу лекцію ми обрали таку більш психологічну, щоб якось заакцентувати, ну, популяризувати такий вид навчання. Вона буде про вміння контролювати себе і емоціями людськими. Ну, тобто, думаю, це позитивно вплине, людей це зацікавить і, зокрема, молодь. 21 квітня таку форму навчання започаткують не тільки в Тернополі. У той самий час лекції проведуть і в інших містах України. У Тернополі першу лекцію читатимуть викладачі кількох місцевих вишів. На перспективу планують розповідати тернополянам і про юридичні, правові, фінансові, наукові та соціальні питання. Ми переконані, що молодь і самі студенти, яким що їм буде цікаво близько там 5-6 вечора в гарній погоді на дворі провести там годинку-півтора, ну, слухаючи зовсім не навантажуючи, неформальні обстановці, якусь лекцію. Ну, тобто ми переконані, що прийдуть і школярі, ну, студенти це, зокрема, і молодь, тобто всі, кого це зацікавить, до кого дійде ця інформація. Місце проведення першої лекції вуличного університету обговорюють. Воно має вмістити чималу кількість охочих. Наразі розглядають пропозицію літньої сцени в парку імені Тараса Шевченка.